Зірка Голлівуда Г'ю Джекман з дитинства мріяв опинитися на сторінках книги рекордів Гіннеса. Щоб потрапити до заповідного Талмуду, вони з братом вирішили грати у бадмінтон нон-стоп протягом 54 годин. План провалився. Г'ю заснув. Та нещодавно його мрія здійснилася. Джекман потрапив до книги рекордів Гіннеса як людина, що найдовше зображала супергероя Марвел на екрані. Актор провів в образі Росомахи 16 років і 228 днів. Сертифікат йому вручили під час прямого ефіру ранкового шоу. Радощам Джекмана не було меж. Разом із Г'ю до книги рекордів потрапив його колега, сер Патрік Стюарт, за роль Чарльза Ксав'є. Що довше чекаєш на здійснення мрії, то більше радості відчуваєш після її дійснення.